Вітаю. Я Костишина Тетяна Адамівна, завідувачка кафедри управління персоналом економіки праці та економічної теорії Полтавського університету економіки і торгівлі. Наша кафедра запрошує вас здобути вищу освіту за освітньою програмою управління персоналом міжнародних корпорацій. Фахівці HR є директорами професійного щастя та командного успіху. Унікальність нашої програми – це ваша можливість стати ефективним фахівцем для компаній міжнародного формату, враховуючи, що місія HR-менеджера – це нова культура управління персоналом. В умовах інтеграції України до європейського економічного простору та сучасних глобалізаційних процесів актуалізується підготовка фахівців нового покоління, що спроможні ефективно управляти персоналом корпорацій на європейських та міжнародних ринках. Транснаціональний характер діяльності корпорацій давно перейшов суто економічні межі. Сьогодні міжнародні корпорації взаємопов'язані з усіма сторонами життя суспільства, політики, економіки, екології та соціальними сферами. В сучасному глобальному світі та в Україні, зокрема, роль міжнародних корпорацій зростає в геометричній прогресії. Студенти нової освітньої програми управління персоналом міжнародних корпорацій зможуть опанувати діджитал-технології управління персоналом, набути сучасних HR-компетенцій з можливістю поглиблення вивчення дисциплін іноземними мовами, культивувати міжнародну мобільність в рамках закордонних стажувань, отримувати досвід проєктного менеджменту. Поєднання таких компонентів дає можливість забезпечити підготовку фахового управлінця, що відповідає сучасним трендам в HR та є унікальністю даної освітньої програми. Навчання на освітній програмі управління персоналом міжнародних корпорацій дає можливість працевлаштування в представництвах міжнародних корпорацій, інституціях, організаціях, спільних підприємствах та підприємствах з іноземним капіталом, рекрутингових агенціях, аутсортингових та консалтингових компаніях, в тому числі сфери фрілансу, вітчизняних та зарубіжних корпораціях, що здійснюють міжнародні бізнес-проєкти. Всім привіт! Ми студенти першого курсу даної освітньої програми. Нещодавно ми були на вашому місці, стояли перед вибором майбутньої професії, тому розуміємо ваші хвилювання. Але ми вже знаємо, що HR-менеджер в міжнародних компаніях – це наш вибір нашого майбутнього. Запрошуємо вас у нашу дружню родину, бо у нас цікаві креативні заняття, доброзичливі викладачі, міжнародні стажування, насичене студентське життя та гарні друзі. Це все те, що зробить ваше навчання яскравим та незабутнім. Вступай до нас на управління персоналом міжнародних корпорацій.